І нам треба братися до питання вирішення і реформування судової системи, до запуску нормальної роботи Генпрокуратури, щоб вона не цементувалася, щоб врешті-решт ми реформували, а не займалися лише якимись змінами вивісок. І тому я вважаю, я спілкувався зі своїми виборцями на окрузі, що це справжня ганьба. Коли колишня судова система, яка не змінилася жодним чином, випускає на волю корупціонерів, випускає на волю хабарників і в ніякому разі не хоче і робить все, щоб нові реформи не могли впроваджуватись. Це і повертає колишніх міліціонерів, що ставить під загрозу в саму реформу поліції, яка найбільш успішна, як на мене. Тому треба реформувати судову систему, відновити роботу Генпрокуратури. І хочу ще повернути до дуже важливого питання. Нам треба в сесійній залі врешті-решт знайти питання і вирішити питання повернення 1,5 мільярда доларів, які були арештовані попереднім урядом, це ті гроші, які були вкрадені Януковичем, повернути їх нарешті до бюджету. Тому що в дохідній частині бюджету вони є, але фактично вони лежать зараз на рахунках. І ми приймаємо дуже багато законопроєктів по співпраці з Міжнародним валютним фондом, що передбачається меморандум, який підписали і президент, і прем'єр-міністр. А півтора і там наступний транш – це 1,7 мільярда доларів. А 1,5 мільярда доларів лежать на рахунках і не може бути зараховані в бюджет, і ми протягом майже року не можемо це зробити. Хочу нагадати, що ці гроші передбачаються на підвищення обороноздатності нашої країни. А ми знаємо, є такі тривожні повідомлення, що оборонна промисловість стала, тому що немає фінансування з державного бюджету. Друге, Народний фронт наголошує на необхідності продовження реформування української митниці. І ці пропозиції були розпочаті ще минулим урядом. І основне в цьому полягає, що повинні бути пройти конкурс на призначення незалежних компаній, які будуть врешті-решт управляти українськими митницями. З корупцією на митниці треба боротися, а не використовувати боротьбу з корупцією для політтехнологій, піару і політичної реклами.